Як вдається стримувати велику воду і коли вона почне відступати? Про це і будемо говорити далі. Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України, долучається зараз до нашого ефіру. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю вас, Героям Слава! Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, детальніше, яка ситуація з водопіллям по всій Україні? Я знаю, що ти на Черкащині, і на Чернігівщині, і на Київщині розлилася велика вода. От, власне, яка ситуація? Ну, у нас така ситуація, що зараз все-таки спостерігається підйом рівнів води. Це в межах річок Вій, Дніпро, Десна, Сейм, Сож, Прип'ять, Горинь та Західний Буг. Це території Волинської, Дніпропетровської, Житомирської, Київської, Кіровоградської, Рівненської і Полтавської, Черкаської та Чернівської областей. Все ж таки ситуація на даний момент, вона контрольована. Панікувати з цього приводу не потрібно. Спостерігається навіть тенденція щодо зниження темпу підняття рівня води у річках на півночі країни. Наразі у нас залишаються підтопленими понад 1500 дворогосподарств, це, зокрема, у Чернігівській, Кіровоградській, Дніпропетровській, Київській, Черкаській, Полтавській областях, і 330 будинків, зокрема, Дніпропетровській, Кіровоградській, Черкаській, Чернігівській, Полтавській. У Дніпропетровській, Волинській, Рівненській, Черкаській і Полтавських областях у нас підтоплено понад 9 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. І порушені транспортне сполучення до 30 населених пунктів. Це в Чернігівській і в Київській області, здебільшого в Чернігівській. Але там створені умови щодо об'їзду та під'їзду до цих населених пунктів. Хочу сказати, що у нас залучено до ліквідації наслідків весняного водопілля десь приблизно понад 300 рятувальників і 250 одиниць спеціальної техніки. Пане Олександре, як ви вважаєте, чи може бути таке, що на певних ділянках рівень води все-таки буде збільшуватися? У нас було попередження від Українського гідрометцентру, що 18-19 квітня у нас внаслідок пропуску весняного водопілля у нас по Дніпровському каскаду триватиме затоплення заплавних територій, але це процес відбувається контрольований. Відповідно, буде можливе затоплення прирослових територій у ряді прирічкових населених пунктів. Це Кременчуцьке, Кам'янське, Дніпропетровське водосховище, зокрема Черкаське, Полтавське, Кіровоградське, Дніпропетровське області. Ми готові до цієї ситуації, відповідно створені резерви, пропрацьовані плани, зокрема проведені комісії ТЕП та НС, і повністю всі служби, зокрема і ДСНС, і комунальні служби готові до розвитку ситуації. Ми ще попереджали про таку ситуацію з 3 квітня, і прогнози оприлюднювалися фактично кожного дня, зокрема і доводились до місцевих органів влади. Пане Олександре, перед нашою з вами розмовою був сюжет Станіслава Кухарчука, власне, про затоплення деяких сіл в Черкаській області. І там пішли рятувальники на випередження, евакуювали людей. Скажіть, будь ласка, чи є ще от така загроза, що доведеться все-таки, можливо, евакуювати людей? Ну, вона завжди може бути. Ми до цього готові. Я хочу сказати, що у нас з початку проведення робіт, зокрема, щодо ліквідації наслідків весняного водопілля, у нас евакуйовано 22 людини і перевезено людей через водні перешкоди. Це приблизно 1800 осіб. Комусь потрібно було за продуктами, комусь потрібно доставляли і лікарів, і медиків, і навіть на Чернігівщині допомагали розвозити пенсії. У нас зараз працює спеціальна техніка, така незамінна, як богуни. Це болотоходи і плавзасоби, тому за допомогою цієї класної, скажу, техніки ми надаємо допомогу людям, перевозимо, відповідно, і довозимо і продукти харчування, і питну воду. У нас понад 24 тисячі літрів води доставлено до населення, і приблизно там 280 кілограмів продуктів харчування. Це ті райони, які найбільше постраждали. А чи вистачає техніки і чи вистачає людей? Тому що, ну, от як я бачу, в сюжеті Станіслава Кухарчука працює новітня техніка. Так.
Так, воно вистачає. Я вам скажу, що ми навіть підсилуємося резервами. І, наприклад, там, де в Чернігівській області була там найбільш складна ситуація, зокрема, по руслу річки Дніпро і на Десні, там, де постраждали прирічкові території, угіддя і частково будинки, то там ми підсилили, направили додатково 5 болотоходів богунів і 10 плавзасобів для того, щоб оперативно можна було відреагувати і допомогти людям. Але рятуємо не тільки і людей, рятуємо ще й навіть тварин. Пане Олександре, на вашу думку, в чому все-таки от головна причина такого масштабного підтоплення? Я думаю, що активне сніготанення на території Росії і Білорусі, скиди води і, відповідно, ще наклалися погодні умови. У нас останнім часом, там протягом тижня, йшли рясні дощі. І ці дві складові, відповідно, вони наклалися одна на одну, відповідно, сталося... Трошки, скажімо так, ситуація складніша, ніж в минулому році, позаминулому році. Що ви можете порадити людям, які от живуть в цих населених пунктах, які підтоплені, от, що їм робити? По-перше, телефон 101, він завжди на зв'язку. Якщо є ускладнення обстановки, потрібна допомога, люди абсолютно нормально можуть телефонувати до нашої рятувальної служби, і ми максимально швидко зможемо надати допомогу. Окрім того, є місцеві органи влади, куди люди можуть звернутися, теж за допомогою, і вони мають відреагувати на цю ситуацію, тому що вони чітко знають, що ми даємо інформацію, зокрема, і прогнози про ускладнення ситуації. Ну, звичайно, якщо вже трапилось так, що підтоплює будинки і це розвивається, то треба перенести найцінніші речі там на верхні поверхи будівель горіщ. І, можливо, якщо буде розвиток, то очікувати там. Бути готовими вимкнути електрику, газ та побутові прилади, приготувати цінні речі, документи і подбати, звичайно, про літніх людей, дітей, домашніх тварин. Це такі основні поради. Але знов-таки хочу заспокоїти, що ситуація контрольована. І, за словами, спілкувався з гідрологами, передали, що цього тижня буде стабілізація ситуації. І вже в подальшому, можливо, і вода відступить. Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Олександр Хорунжий, пресофіцер ДСНС України.